нашого мерча війна ми продовжуємо говорити про те, чим загрожує Україні зупинка чи пауза у співпраці з Міжнародним валютним фондом. І зараз у нас на прямому зв'язку з нами радник президента Офісу президента Олег Устенко. Так, радник президента України, так, але я не бачу, чи є у нас... Чи є пан Олег? Так, пане Олеже, бачимо вас. Дякую, що доєдналися до нашої розмови. Добрий вечір, пане Олеже. Отже, давайте почнемо з основної, головної, ключової, напевно, заяви від представника Міжнародного валютного фонду, пана Джері Райса. Він сказав про те, що певний прогрес в перемовинах є з Україною, з урядом, так, у виконанні тих вимог, які раніше, або умов, не знаю, які були раніше пред'явлені. Але поки що транш ми не отримуємо, тому що ми все не зробили, те, що потрібно від нас. Тут пан Данило Гетьманцев до нас в ефір включався і сказав про те, що є в цих вимогах деякі червоні лінії, які ми поки що не можемо перейти. Мова йде там про іноземців і так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, з такими темпами, з такою динамікою виконання таких умов, чи отримаємо ми транш, про який ви нам казали в попередніх програмах, уже у вересні? Ну, в базовому сценарії ми маємо отримати транш від Міжнародного валютного фонду навіть не у вересні, а до вересня поточного року. Чому це важливо зробити? Тут, бо треба формувати таку додаткову подушку безпеки. В вересні йдуть достатньо значні виплати. Теж правда, що в нас були високі виплати і в березні цього року. Загалом, просто на всяк випадок, нагадаю вам, що ми 600 мільярдів гривень за внутрішніми і зовнішніми боргами виплачуємо цього року, і ці кошти, вони формувалися, боргові зобов'язання, протягом останніх 10 років. Що стосується нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, то дійсно вчора був брифінг з боку Міжнародного валютного фонду, там було 4 абзаци, які стосувалися України. Україна згадувалася просто в контексті взагалі світової економіки, світової економічної динаміки. І я б звернув би вашу увагу на те, що там говорилося і з приводу того, що є вимоги і щодо посилення інституціоналізації Національного банку України, посилення його незалежності. Ну, скажімо, зараз в Раді перебуває на розгляді питання щодо обмеження можливого конфлікту інтересів в тому випадку, якщо ти був в Раді Національного банку України, то певний період часу ти не можеш претендувати на керівні посади в Національному банку України. Я вважаю, що тут ми саме в цьому зацікавлені і немає жодних проблем для того, щоб депутати підтримали цю законодавчу ініціативу. Стосовно, теж було сказано, стосовно нашого бюджету на наступний, на 2023 рік. Ні, я питав, пане Олеже, коли чи буде транш у вересні, стосовно... про що ви, зокрема, в тому числі говорили, з урахуванням тих вимог, які вже зараз є. І перерахуйте, будь ласка, що готова Україна зробити для того, щоб отримати ці гроші. Що конкретно по пунктам? Будь ласка. Перше, те, що ми готові вже зробити, і те, що майже вже підготовлено, це те, що стосується підвищення незалежності Національного банку України, як я сказав, законодавство зараз знаходиться на розгляді Верховній Раді. Друге, наше Міністерство фінансів перебуває на зв'язку з Міжнародним валютним фондом стосовно бюджету на наступний рік і на 2023 рік. Там мова йде про дефіцит державного бюджету та про можливість його фінансування. Зараз м'яч дійсно знаходиться на нашому полі Верховній Раді України, і там мова йде про те, що буде скорочення видатків чи ні? Таких... Мова йде не про скорочення видатків, мова йде про скорочення дефіциту. Видатки не будуть скорочуватися, бо ми прогнозуємо зростання і в цьому році, і в наступних двох роках. А на фоні, коли економіка знаходиться на позитивній зростаючій динаміці, ми можемо дозволити собі і збільшення, в принципі, бюджету, і збільшення видатків державного бюджету, бо зростають і доходи. Мова йде про те, що треба зменшити дефіцит державного бюджету. Те, що зараз знаходиться на розгляді, це стосовно антикорупційної архітектури і законодавства, яке стосується судової системи. Але це не вимога Міжнародного валютного фонду. Це обіцянка, яку давали в принципі в
період виборчої кампанії в Україні майже всі політичні сили і давала такі обіцянки і «Слуга народу», і президент України. Судова система і реформування судової системи – це одна з обіцянок. І теж треба розуміти, що для того, щоб розвивати економіку, треба захищати права власності. Захищати права власності треба мати якісну судову систему. І з цієї точки зору я не бачу тут жодного протиріччя в тому, що ми маємо обговорювати це. І це дійсно може дати додатковий поштовх для розвитку економіки України. Я теж звернув би вашу увагу, що в кінці свого виступу представник Міжнародного валютного фонду Гері Райс, він сказав, що «We are engaged with Ukraine». Ми заручені з Україною. Не знаю, як правильно сказати з точки зору економічної. Ми дякуємо дуже. Зрозуміла думка. Просто вона буде розлога, ми це розуміємо. А час ефірний обмежений, і учасники ефіру тут фізично присутні в студії. Тому дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Олег Остенко був з нами. Це радник президента України з економічних питань. Пан Нестор Шуфрич. Так. Госпожа Елена, я никогда себе не позволю сказать, что вы врете, потому что вы женщина. Если бы то, что мне наговорил мужчина, он бы уже ответил абсолютно по-другому. А теперь послушайте, пожалуйста, меня. Вы несколько раз проявили свою некомпетентность и ввели в заблуждение людей. Первое, ваша некомпетентность в том, когда вы говорили, что деньги МВФ не могут быть использованы для финансирования расходной части бюджета. Примеры тому были в 2008, в 2009, как минимум в 2014-2015 годах, если я не ошибаюсь, в прошлом году. То есть это не исключение, а это нормальная практика размещения денег МВФ и привлечения их для финансирования расходной части бюджета и покрытия дефицита бюджета. Это первый тезис. Второй тезис. Вы сказали, что при Януковиче президенте взяли 15 миллиардов долларов у России. Это неправда. Домовились. Взяли 3 миллиарда из 15-миллиардного транша, а 12 миллиардов не взяли. А вы знаете, правительство, которое отказалось от работы с МВФ и в течение 3 лет не взяло ни одного цента. Знаете, какое это было правительство? Это было правительство Азарова при президенте Януковиче. При президенте Януковиче в июле 2010 года был предоставлен транш в 1,25 миллиарда долларов еще по договоренностям с Тимошенко. Хочу напомнить, что только в мае 2010 года Янукович стал президентом и сформировали новое правительство. То есть фактически этот транш еще был обеспечен действиями правительства Тимошенко. И в декабре этого же года был предоставлен транш в 1 миллиард долларов, а остальные транши были привязаны к поднятию тарифов. Внимание! К поднятию тарифов. И когда правительство Азарова Януковича, и я имел честь в этом правительстве работать, отказались поднимать тарифы для населения, показав, что у нас есть собственный газ, который может обеспечить потребность наших граждан, нам отказали в финансировании, и программа МВФ была разорвана. И мы возвращали долги предыдущих периодов. Знаете, за счет чего? За счет роста ВВП. У нас из года в год был рост ВВП. И за счет увеличения значимости экономики мы имели возможность рассчитываться по обязательствам, которые взяли на себя в правительстве Тимошенко и другие предыдущие правительства. Я заканчиваю. Я заканчиваю. Так вот, я бы очень хотел, когда вы говорите о чем-то банкротстве, будьте очень ответственными и повторите те параметры, которые были в 2013 году в экономике и в бюджетных отношениях Украины, и после этого оскорбляйте людей, которые действительно добились наибольшей стабильности ситуации финансовой и экономической. Да? Как, это вам не, как это вам не странно будет звучать, это было правительство Азарова Януковича. А точку зору эксперта. Пожалуйста. Точку зору эксперта, одну хвилинку. Але вісто, я хотів би 30 секунд. Це неймовірно. На захист. Так, дійсно, Янукович не брав гроші Міжнародного валютного фонду, але палив резерви Національного банку. Вони радикально зменшились. Я не адвокат влади, але зараз резерви збільшуються. Збільшуються. А от... Я вибачу, але навіть сьогодні... Пане я не встанів 12 можливо, але навіть... був нуль. Нуль. Але навіть сьогодні... Економіка не зростала. Хвилинку. Ну, ви ж але навіть сьогодні
резерви. Якщо не помиляюсь, тільки десь нещодавно повернулися до тих резервів, які залишились від Януковича. Які були на старті у вас, які ви проїли, бо у вас резерви впали нижче 10 мільярдів, а зараз вони вище 30. Ніхто нічого не проїдав. Ви чудово розумієте. Нестор Іванович, так не можна. Зростання ВВП, зростання ВВП з року на рік було від 3 до 5%. 0% в 2012-2013 році. 0% зростання ВВП. Два роки поспіль, за ваших часів. Сотні мільярдів гривень, бо там крали. Яка була корупція? Шалена, бо там крали. А можливо, просто не давали через, вибачте, через те, що ви кошмарили опозицію і відносилися недемократично до цього. Можливо, через те, що були проблеми з судами. Я можу відповісти? Можливо, так. Артур, при слові від Порошенка слово «корупція» я слушати не хочу. Як представителя Порошенка теж. Знаєте, я вам скажу наступну річ. Давай. Що два роки сотні слідчих, витрачаючи сотні мільйонів, риють, вже шахти вирили, мабуть, глибше, ніж українські шахтарі. Нічого не можуть довести. А знаєте чому? Тому що не треба брехати. Артур, коли представитель Порошенка говорить о какой-то корупції, то это вызывает у всех смех. Это первое. Да. К сожалению, к моему глубокому сожалению, Зеленский не способен посадить вас даже за явную коррупцию. Это уже была не коррупция, Артур. То, что вы делали на войне, то, что вы делали на крови, это уже было мародерство. Пішли вже московские темники, супер. Ну, конечно, супер. Конечно. Только давайте мы говорим, Артур, только я говорю, что вы крали на крови и на войне, это уже московские темники. Поэтому, Артур, бельмо на глазу у Путіна і у вас, ти що армію відновили? До пані Лени просто апелювали. Ви армію розрушили в перший год приходу к власті. Пане Нестор, при всій повазі, це просто не тема нашої програми. Вибачте, пані Лена далі. По армії є об'єктивний показатель. Називається, якщо не вважають, force power, який определяє індекс мощі государства. Так от, в начале 2014 года он был, в конце 2013 года он был, мы были на 21 месте, а уже через год на 29. Поэтому, пожалуйста, если вы не верите мне, вы вынуждены верить международным экспертам. Поэтому, Артур, давай. Шановні друзі, вибачте, будь ласка, сьогодні це не тема нашої програми. Ти не розкажи про катера з Ленінської кузні, які плили непонятно куди, непонятно якою броньою. І сьогодні ці теж не можуть до цього докопатися. Прекрасною броньою. Поэтому давай. Пані Олена Шуляк далі продовжує наш ефір, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Точно, тобі не про корупцію. Вибачте, будь ласка, ми говоримо про МВФ. 18 грудня 2013 року прем'єр-міністр на той час пан Азаров говорить, що очікує Україну. Відповідь очевидна – банкрутство та соціальний колапс. Таким чином, я вас не перебивала. Ви 14 рік назвали, це неможливо. 18 грудня 2013 року. І так, пане Несторе, якби я була чоловіком, я би з вами також говорила по-іншому. 18 грудня 2013 року тодішній прем'єр-міністр, обґрунтовуючи можливість взяти в Російської Федерації 15 мільярдів доларів, говорить про те, що країна знаходиться на стадії банкрутства. До чого це привело, ми вже всі бачили. Але сьогодні не про це. Дійсно, всі борги, і зовнішні, і внутрішні, нам як країні потрібно буде повертати. На сьогодні в нас економічна ситуація не є поганою. У нас резерви на сьогодні сформовані більше, ніж 27 мільярдів доларів. Ніхто не говорить про цифру минулого року, але бюджет 2020 року був перевиконаний на 54 мільярди гривень, незважаючи на те, що... Ні, ти перепутала. 20-го не був перевиконаний. Після секвестру. Ви ж про це говоріть. Я хочу сказати про те, що на сьогодні, з одного боку, економічна ситуація, в якій є наша країна, вона така, що можна обійтися без грошей МВФ. Але є інша річ, до траншу МВФ прив'язані ще угоди, які пов'язані зі Світовим банком, з Банком Європейського розвитку, з довірою міжнародних інвесторів. І давайте визнаємо чесно, ті реформи, які ми повинні зробити, ми їх робимо точно не для партнерів, ми їх робимо для своєї країни, для того, щоб вона якнайшвидше економічно могла зробити певні речі і економічне зростання все ж таки б у нас відбулося.
Тому те, що запланувала на сьогодні Верховна Рада, ми це обговорюємо і на фракції зараз. У нас є список з усіх відповідних необхідних законопроєктів. Звичайно, ми їх будемо максимально ухвалювати, незважаючи на той поправочний спам, який зараз опозиція нам готує там в повному такому букеті. Ви звинувачення дуже серйозні. Репліка. Я вас прошу дуже. Я чим швидше тоді мені можу сказати, тим швидше репліка закінчиться. Два рази в історії України от официального лица, руководителя правительства, прозвучала угроза возможных срывов платежей. Это было в 2000 году, когда перед встречей с парижским клубом допустили возможность дефолта. Что получили в результате? Мы не меньше дают говорить. Извините, что получили честно в результате, вы помните? Очень сильную реструктуризацию, всех внешних обязательств. Тогда мы получили очень хорошие условия по рассрочке уже взятых ранее на себя. У России, у нас глубокая девальвация. Парижский клуб, это было далеко не Россия. Парижский клуб, Я закончу. Я просто не хочу, чтобы на адресу ведущих лунали заяви про то, что кто-то больше говорит, кто-то меньше. Вибачте, будь ласка, пане Несторе, можете завершить свою думку? Если не будут перебивать, то я закончу. Безумовно, но просто, ну, встреча Митюкова в Лондоне, где он добился реструктуризации требований кредиторов так называемого парижского клуба. Было-было. Результат был-был. Теперь то, о чем говорил Азаров. Я вспомнил эти слова. Хочу вам напомнить. 18 декабря 2013 года. Горит Майдан. Поджигают людей. Что делают в это время регионы? Регионы перестают платить налоги. И огромный возникал дефицит. И чтобы избежать коллапса, Азаров сделал такое превентивное заявление. При этом все прекрасно понимали, что резервов государства более чем достаточно. Это был его маневр, который увенчался успехом. И привлеченные 3 миллиарда долларов помогли избежать любых финансовых и бюджетных катаклизмов, чем, кстати, воспользовалось уже правительство Яценюка. Все понятно. Спасибо огромное. Спасибо большое. Дозволите, давайте повернемося до МВФ. Теж надамо слово. Ну, зрозумійте, якщо забрати зараз в Україні цього року взагалі всі гроші МВФ, насправді в нас будуть проблеми. Вже восени в нас будуть проблеми з бюджетом. На щастя, і тут маємо заспокоїти глядачів, які зараз нас дивляться і, напевно, дещо дезорієнтовані нашою дискусією. Цього року МВФ дає всім країнам-членам загалом 600 мільярдів доларів фактично без умов. Тобто не під якісь умови, не під реформи, не під що. Просто безкоштовні гроші всім. Це пов'язано з тим, що найбідніші країни світу дуже проблемно проходять ковід. Там в Судані, в Сомалі реально великі проблеми. МВФ не може дати гроші тільки їм, дали гроші всім. Нам перепаде 2,7 мільярди доларів. І цього, в принципі, достатньо, щоб закрити всі наші бюджетні потреби цього року. Просто так перепаде? Коли? Просто так перепаде. Це додаткові кошти. Це перепаде поза рамок програми. Це поза межами програми. Ми таке саме в 2009 році отримали за уряду Юлії Тимошенко. Очікувано десь наприкінці року. Тобто, фактично, наші бюджетні питання цього року закриє. Якраз МВФ. І тут маємо їм подякувати за те, що вони таку програму запустили. І ці гроші будуть спрямовані в золотовалютні резерви, чи куди ми заважаємо? Дивіться, вони підуть в бюджет. Це на бюджетні, це на підтримку бюджету, тому що ці найбідніші країни просто вакцини на це мають купити. Там, де голод, там, де немає на що купити. Але питання в іншому. Якщо ми ці гроші не використаємо розумно і не в цей час не будемо продовжувати співпрацю, в нас наступить 22-й рік, коли нам вже МВФ, ймовірно, буде конче потрібний. Тому що, нам, в принципі, в світі назріває зараз інфляційна криза, якою нас теж накриває вже, в нас інфляція вже під 10%. Ймовірно, вона завершиться тим, що центральні банки розвинених країн підвищать свої ставки відсоткові, зроблять гроші дорожчими, гроші стануть дорожчі для нас. І фактично, якщо ми на той час не будемо вже фінансово зовсім сильні і спроможні, в нас не буде проведено достатньо реформ, ну ми знову підемо до МВФ. Без варіантів, тому що пане просто Кухта, можна не дуже буде коротке де запитання, взяти і пан Тарас відреагує. Дивіться, як така країна, яка ви настільки грошей, в якій є такі зобов'язання фінансові перед Міжнародним валютним фондом, я не спеціаліст, вибачте, можливо, за дурне запитання. Вчора рішення уряду 6 мільйонів доларів з Судану.
в рамках нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, за нашою квотою. Як таке можливо? Ну, це добре, прекрасно допомога. Ну, дивіться, в них для найбідніших країн світу, ми ж не найбідніша країна світу, але ми не Судан. В нас люди на вулицях від голоду не мають. Але це українські гроші, які йдуть? Да, вони, це, ну, Україна просто член МВФ. Всі члени МВФ це голосують. Наша квота 6 мільйонів. Все ж детально було розказано в цій студії вже. Тобто це загальне списання для найбідніших країн світу, щоб вони могли купити вакцину і щоб там ковід просто все зрозуміло поширювався. Але зауважу, що дивіться, тут МВФ нам знадобиться в майбутньому. Пан Савченко насправді абсолютно вірно і коректно все описав. Я працював з Лешиком Бальцоровичем, який керував Польщею, коли вони провели одну програму МВФ на початку 90-х, успішно, і, в принципі, з тих пір вона їм не потрібна. І, в принципі, це саме те, що потрібно зробити нам. Ми можемо виконати програму, потім піти далі, зробити реформи, які вже самі вважаємо за потрібне, і ніколи більше до МВФ не повертаємося. Наша проблема в тому, що 30 років, замість того, аби один раз це зробити, ми займаємося бозна чим подібним до того, що які дискусії в нас в цій студії відбуваються, але не тою роботою, яку треба один раз зробити. Зрозуміла позиція. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, через питання так до вас звернуся, тому що ми забуваємо про те, що у нас колосальний державний борг 91 мільярд доларів. Якщо порахувати на кожного з нас з вами, на вас, на мене, на вас, то кожен з нас винен 59 тисяч гривень. Ні, ну дивіться, вже. Дивіться, державний борг – це нормально. Питання в тому, а наскільки як він стосовно ВВП, його співмірність, так? Наскільки він розтягнутий в часі і так далі, наскільки є велике навантаження до бюджету для того, щоб розвивалася економіка. Тут питання не в боргах, в дійсності. Тут Павло досить гарно сказав, там, та? Інфляція в розвинутих країнах. Там, та? Тобто розвинуті країни нам розповідають через МВФ і всю цю тусовку, там, та? Що не треба друкувати гроші, не треба пом'якшувати не треба пом'якшувати, давати кредити для бізнесу. Самі надрукували гроші. Тепер нас накриває інфляція, яка ось 5%, 10% інфляція. Це в тому числі. Я за те, ми можемо. Я тебе не перервав. Давай далі. Я розповідаю, що виробляю, чому важливо Національний банк. Національному банку зараз зайва ліквідність 200 мільярдів. 200 мільярдів. Ще раз, це 10 мільярдів доларів. Не кредитую економіку, тому що в тому числі там, да, через те, що фінансовий сектор у нас зараз працює на спекулянтів, вони крутять гроші в ОВДП. Далі, я вже сказав ситуацію з Мінфіном. Спробуйте зараз написати скаргу в НАБУ. Скажуть, ні, ми нічого не бачимо, тому що у нас створили нову, знаєте, систему корупції, яка вже зав'язана в тому числі на наших так називаємих міжнародних партнерів, які нічого не бачать. І в Нафтогазі вони нічого не бачать, там, де, коли Коболєв їздить, витрачає гроші за кордоном на лобістів, на себе і так далі. Вони нічого не бачать там. Да? Далі, я тут був трохи адвокатом Зеленського там, да, стосовно 4-го кварталу 2020 року. Там, да? Чому провалився тоді 4-й квартал? Через те, що був Національний банк, який обвалив гривню стосовно долара. Пам'ятаєте курс 24? Там, да? Рухнули, рухнув, ну, 19-й, вибачте, 19-й, там, коли Гончарук, ви там працювали. Там, да? В 19-му році обвалили курс долара. Чому? Тому що вони почали залучати спекулянтів. Так? Не підтримували стосовно бюджетних параметрів, які закладені в бюджеті. Так? В результаті обвалився експорт, у нас провалився 4-й квартал. Обвалилися доходи бюджету. Чому? Тому що Національний банк, коли тут говорить, смалі, реформувати, слава Богу, що вигнали. Правильно зробив Зеленський, що його вигнав. Там, да? Тому що, але зараз, дивіться, зараз поки що не дуже змінилася теж політика Національного банку. Вони правильно дають до більш-менш довгострокові гроші по 5 там рефінансування по 5 років, але під що дають? Знову під спекуляції ніхто Національний банк не займається кредитуванням. Ніколи у нас не було, щоб політика Національного банку не стимулювала кредитування. Я пам'ятаю, я спілкувався з чиновниками часів Кучми і так далі. Все у них було так. Ми знаємо, які банки чим займаються. Ти кредитуєш, ми тобі даємо гроші. Зараз ніхто цим не займається. Там, да? Спекулянти у нас жирнішують, вони нам розповідають, як у нас все добре, і розповідають, що потрібні МВФ і так далі. Реальний сектор у нас, на жаль, зреклі там в підтримку. Ну, дуже цікава думка. Два слова. Дивіться, от тут пан Кухар казав, що так, інфляція накриває великі економіки. Чому? Тому що всі свої дірки вони закривали дуже потужною емісією.
і Трамп, і Байден, і нова програма на 6 трильйонів. І рано чи пізно мала би почати інфляція. І дивіться, як мудро діє Федеральна резервна система. Замість того, щоб піднімати облікову ставку до 5-6%, вони кажуть, ми чіпати не будемо. Тому що ми вб'ємо нашу економіку. Три крапки поставимо тут. Наступна частина розмови про газ і тарифи. І долучимо Валентина Землянська, який тривалий час поруч з нами. Почнемо цю частину, зокрема, з цієї теми. Залишайтеся.